Доброго дня, мене звати Михайло Петрів, лікар-терапевт. Сьогодні поговоримо про кашель. Кашель – це захисний рефлекс організму, який сприяє очищенню дихальних шляхів. Коли в дихальні шляхи попадають сторонні тіла, пил, їжа, вода, частинки інородних тіл, або в бронхах накопичується слиз, включається захисний механізм рефлекс кашлю, і він виводить інородні тіла з дихальних шляхів. Часто причиною кашлю можуть бути алергічні реакції на алергени, на подразники, холодне повітря. Може бути вроджена патологія, яка може давати хронічний кашель. Що таке кашель? Що є причиною кашлю? Причиною кашлю можуть бути інфекційні агенти, віруси, бактерії, грибки, гельмінти. З неінфекційних причин можуть бути вроджені вади серця, обмінні порушення, застійна серцева недостатність. Переважна кількість випадків кашлю зв'язана з інфекційним агентом. З інфекційних компонентів основною причиною кашлю є вірус. Що таке застуда? В більшості випадків кашель пов'язаний з гострими респіраторними захворюваннями, простудою. Симптоми застуди включають кашель, нежить, чхання, головний біль, біль в горлі, гарячку. Застуда, в свою чергу, в більшості випадків пов'язана з вірусами. При застуді рекомендовано вживати багато рідини, лимон, мед. Легкі форми застуди проходять без лікування. Коли слід звертатися до лікаря? Якщо у вас, крім кашлю, мають наступні стани: кровохаркання, частота серцевих скорочень більше 90 хвилину, дихання більше 30 дихань в 1 хвилину, або діастолічний тиск нижче 60, а систолічний нижче 90, виражена нестача повітря, звертайтеся до лікаря. Не займайтеся самолікуванням. Самолікування може зашкодити подальшому вашому стану, і пізне звертання до лікаря може давати триваліше лікування і ризик подальших ускладнень. Так що своєчасно при захворюванні звертайтеся до сімейного лікаря. Сімейний лікар має розроблений протокол, як вести, обстежувати пацієнтів і з подальшими назначеннями і рекомендаціями.